Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний, ніжний, ароматний полуничний торт фрезіє. Загалом смакота, класика французької кулінарії, і як тільки починається сезон полуниці, розпочинається золотий час фрезіє. Давайте готувати крем. У нас буде крем муслін. Муслін – це охолоджений заварний крем, плюс збите вершкове масло. Часто у фрезіє готують крем-дипломат. Це охолоджений заварний крем плюс збиті вершки. Звичайно, цей варіант більш легкий, повітряний, але все ж таки крем має тримати каркас нашого торту, саме тому у фрезі я готую муслін. Для цього нам знадобляться жовтки, цукор, ванільний стручок або ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, пшеничне борошно, вершкове масло, молоко і додатково ще вершкове масло, яке ми потім зіб'ємо і додамо до нашої заварної основи. В сотейник виливаємо молочко і підігріваємо його трішечки десь до градусів 40-45. А в цей час до жовтків відправляємо цукор, кукурудзяний крохмаль і пшеничне борошно. Перемішуємо. В мене стручок ванілі свіжий, саме тому я зараз десь 2/3 ванільного стручка відправлю в крем, а 1/3, чи ось так приблизно, я залишу для вершкового крему, який піде на шапочку нашого торту. Яка смакота. І тепер або тоненьким струмочком, або ось так порціями вводимо підігріте молочко, щоразу добре перемішуючи масу. Перемішали і переливаємо все назад у сотейник. Ставимо сотейник на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, заварюємо крем. Спочатку доводимо його до кипіння. Високу потужність плити ми не робимо, тому що не забуваємо, що в нас має зникнути ще й присмак кукурудзяного крохмалю, а не просто заваритися маса. Так, дивіться, заварний крем вже закипів, і тепер постійно помішуючи, ми його проварюємо ще хвилинку. Все, знімаємо з плити. І залишаємо крем трішечки охолонути на поверхні десь до градусів 45-40. Постійно помішуємо при цьому крем для того, щоб на поверхні не утворювалася скоринка. І коли крем трішки охолов, вводимо вершкове масло, те, яке в меншій кількості і яке йде саме в заварну основу. Не переплутайте місцями, уважно дивіться грамовку. Перекладаємо крем в чисту тарілочку. Дивіться. Який гарний. І накриваємо крем плівкою в контакт. Залишаємо крем трішки охолонути на поверхні, після чого ми його відправляємо в холодильник до повного охолодження і стабілізації десь на годин 5. Тому я рекомендую заварний крем готувати з вечора, для того, щоб за ніч він повністю стабілізувався в холодильнику, а вже зранку ми дістаємо заварну частину, ми дістаємо вершкове масло, і те має стати кімнатної температури. Для того, щоб масло ми спокійно могли збити, воно було м'якеньке, пластичне, але не занадто м'яке, не розтоплене, а при цьому заварний крем був кімнатної температури, щоб після їх об'єднання не було ніякого перепаду температур. Тому ось так, дивіться по таймінгам, як зручно вам, але все ж таки ось цю заварну частину я б вам рекомендувала приготувати з вечора. Тепер готуємо полуничне компоте. Це абсолютно не обов'язково, за вашим бажанням, але якщо у вас залишилась порція полуничного пюре в заморозці ще з минулого сезону, або якщо ви хочете додати в тортик під свіжу полуничку додаткову текстуру у вигляді компоте, то ви його, як і я, можете приготувати. В мене полуничне пюре було в морозильній камері, саме тому я його утилізую. Але якщо ви не хочете витрачати час, щоб зі свіжої полуниці робити пюре, якщо ви не хочете забруднювати посуд, то це абсолютно не обов'язково. Хочете гру текстур? Звичайно, робіть це дуже смачно. Тож для цього нам знадобиться полуничне пюре, цукор, кукурудзяний крохмаль і трішечки лимонного соку. В сотейник відправляємо пюре, сюди ж цукор, кукурудзяний крохмаль, перемішуємо. Ставимо компоте на плиту і постійно помішуючи. На середній потужності плити доводимо масу до кипіння. І після того, як маса закипіла, ще проварюємо її хвилиночку, постійно помішуючи. Загущаємо, прибираємо смак крохмалю. В кінці додаємо лимонний сік, ще секунд 20 проварюємо.
і знімаємо з плити. Перекладаємо компоте в тарілочку чисту. Накриваємо плівкою в контакт, залишаємо охолонути на поверхні, після чого до повного охолодження і стабілізації відправляємо в холодильник. Як і заварний крем, компоте я готую з вечора для того, щоб за ніч все гарнесенько стабілізувалося. Я нікуди не поспішала і не хвилювалася, що щось не встигаю. І переходимо до приготування бісквіту. Для нього нам знадобляться яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, пшеничне борошно, розпушувач, вершкове масло і молоко. В дежу комбайна відправляємо яйця і збиваємо хвилинку до однорідності. Додаємо цукор і ванільний цукор. І збиваємо в пишну світлу масу до повного розчинення цукру десь хвилиночок 5-7. Все, маса збилася. Яйця з цукром добре збилися. Тепер ми до борошна додаємо розпушувач і сіль. Перемішуємо. Суха частина є. І в сотейник відправляємо молоко і вершкове масло. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, прогріваємо масу, розтоплюємо вершкове масло і доводимо майже до кипіння, але не до кипіння. Тобто дуже-дуже добре прогріваємо до однорідності наше молочко з вершковим маслом. Масло повністю розчинилося і маса почала парувати. Бачите, вона не кипить, я її вже знімаю з плити. Тепер в 3 підходи по черзі вводимо сухі рідкі інгредієнти, щоразу добре перемішуючи масу. Просіюємо 1/3 частину сухих інгредієнтів, обережно перемішуючи в тому числі круговими рухами. І вводимо 1/3 гарячих рідких інгредієнтів. І ось такими круговими рухами також перемішуємо. Другу частину сухих. Другу частину гарячих рідких. Ми якби заварюємо наші сухі інгредієнти гарячими рідкими інгредієнтами. І третю частину сухих. І третю частину рідких. Все, тісто готове. Готуємо деко з кільцем. Кільце діаметром 18 см. Дно завчасно обтягніть фольгою і переливаємо тісто в кільце. Відправляємо бісквіт в духовку, температура 170 градусів, час 35-40 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою, але якщо через хвилин 30 всередині бісквіт буде ще сирий, а верхівка почне підгорати, ви можете накрити кільце фольгою. Так, наш бісквіт готовий, одразу знімаємо його з дека і залишаємо повністю остигати. Шпажка абсолютно повністю сухенька, бачите, я в різних місцях перевіряла. Залишаємо до повного остигання наш бісквітик. Ну що, всі складові готові, стабілізовані, давайте кожну з них підготуємо для того, щоб вже повністю зібрати торт. Бісквіт охолов, вирізаємо бісквіт з кільця, трішечки ножем заділа тут, нічого страшного, ми все одно зараз будемо бісквіт вирізати і робити меншим діаметром, 16 см. Зрізаємо верхівку. Так, дивіться, який вологий, м'якесенький бісквіт всередині. Просто краса. І ось цю частинку розрізаємо на 2 бісквітики рівних. Бісквіт дуже ніжний, в той же час вологий. Так. Дивіться, ось такі 2 красунчики. Наш торт буде діаметром 18 см, а бісквіти будуть сховані всередину діаметром 16 см. Ви можете, в принципі, вирізати на око, так, щоб бісквіти помістилися в кільце 18 см, а можна взяти кільце 16 см і вирізати бісквітики. Обрізочки можна на пробу одразу забрати. І виходить ось такий бісквітик. Перший і другий. Дістаємо з холодильника стабілізоване компоте, перемішуємо до однорідності. Такий полуничний соус у нас вийшов. Для зручності перекладаємо в кондитерський мішок без насадки. Додатково нам знадобиться полуничка. Гарна, величенька, така відбірна полуничка, розміром побільше бажано, на бортики. І ось така, яка є, можна і велика, можна і маленька, в мене тут абсолютно різна, така, яку можна довільно порізати і покласти всередину торту. Тож давайте підготуємо її. Я з полунички відрізаю хвостик і розрізаю просто на 4 частинки. Можна зробити половинки, це саме та полуниця, яка йде всередину торту. Маленьку можна просто на половинки, як вам подобається. І тепер полуничка побільше.
ми рівнесенько також відрізаємо хвостик і на половинки її. Для того, щоб по бортику вона ось цим зрізом була назовні. Все, полуничка готова. І в останню чергу ми готуємо до кінця наш крем. Він стабілізувався. Я завчасно дістала крем-вершкове масло для того, щоб вони стали кімнатної температури. Дивіться, щоб масло було м'яке, пластичне, але не текуче, тому що зараз вже тепло і масло у вас може потекти, якщо ви його занадто надовго залишите. Збиваємо масло в пишну світлу масу. Я перекладаю крем в більшу тарілочку. Бачите, який він стабілізований. І перед тим, як додати збите вершкове масло частинами, ми перемішуємо вінчиками-міксером крем до однорідності. І тепер частинами почнемо вводити збите вершкове масло, щоразу добре перемішуючи міксером. Крем краще домішати, якщо що, лопаткою, аніж перемішувати до кінця міксером. Крем виходить дуже гарний, повітряний, просто краса. І для зручності я перекладаю крем в кондитерський мішок без насадки. Крем готовий. І збираємо торт. Готуємо презентаційну тарілочку. На неї ставимо кільце діаметром 18 см, в якому ми випікали бісквіт, а в кільце ставимо ацетатну або ж бордюрну стрічку. Висота торту в нас буде приблизно 8 см, тому в мене десь 8 см висотою ацетатна стрічка. В центр на дно я вкладаю нижній корж, перший, той, що був знизу. І тут зовсім невелика відстань, щоб я вставила полуницю, бо вона така досить крупна, тому я завжди роблю по бортиках крем. Для просочення бісквіту можна приготувати цукровий сироп, додати туди полуничне пюре. Мені подобається просто молочком просочувати бісквіт. Тепер по боках бісквіту на дно я викладаю крем. І обов'язково прям добре зверху так натискаємо, щоб все гарненько 100% утрамбувати. Тепер по боках щільненько до ацетатної стрічки ми викладаємо ось цим зрізом назовні полуницю. Прям дивимося, щоб вона добре приставала до ацетатної стрічки. Все. Стоїть, перевірили. Відсаджуємо крем ось таким чином між полуничок, щоб він потрапив ось ці місця між полуничками. Полуничку прикриваємо ось таким чином. І зверху також полунички прикриваємо. Всередину по колу відсаджуємо компоте і свіженьку полуничку. Я, бачите, досить багато кладу полуниці, мені вона подобається. Зверху полуницю закриваємо кремом, вирівнюємо все і викладаємо наш останній бісквітик, другий. Відсаджуємо крем по боках, просочуємо бісквітик і відсаджуємо крем зверху. Зверху в мене крему прям тютелька в тютельку вистачило. Головне, щоб були закриті боки, де ацетатна стрічка. А на верхівці вже такий тоненький шар, який ще зверху буде додатково покриватися вершковим кремом. Тому тут не хвилюємося. Накриваємо торт плівкою в контакт і відправляємо в холодильник мінімум на годин 5, щоб стабілізувався знову ж таки крем, щоб всі інгредієнти потоваришували між собою, щоб вершкове масло схопилося і крем у нас не потік, а тримав гарненько каркас торту. Приблизно через 5 годин стабілізації торту ми його завершуємо і готуємо вершковий крем. Для вершкового крему нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше 30%, цукрова пудра за бажанням, стручок ванілі свіжий і для прикрашання свіжа полуниця. Зі стручка ванілі, що залишився, я дістаю ванільні зерна і відправляю до вершкового сиру. Сюди ж цукрову пудру.
Додаємо вершки, все має бути холодним, до речі. Перемішуємо на мінімальній швидкості, після чого збиваємо до стійких піків, але таких не забитих, а дуже повітряних, легеньких, тому тут потрібно відчути консистенцію, зупиняємо міксер, перевіряємо її для того, щоб не перезбити, не зробити занадто щільну консистенцію. Дивіться, який гарний, такий повітряний крем з цяточками ванілі. Я його буду відсаджувати з насадки, але поки що не перекладаю в кондитерський мішок. Дістаємо торт, знімаємо кільце, викладаємо буквально трішечки вершкового крему, розрівнюємо. Якщо є якісь нерівності, також можна підрівняти, розрівняти. Так, є. Я буду прикрашати торт насадкою Сент-Оноре. Бачите, ось її номер. Ви можете брати будь-яку іншу насадку, яка вам подобається. Беремо крем, насадку тримаємо ось таким чином. Відсаджуємо. Крем завжди можна зняти, знову покласти в кондитерський мішок і відсадити ще раз. Ну, якось так. І тепер я беру полуничку і в довільному порядку, хвостик я, напевно, відрізати не буду. Я її якось зараз гарнесенько буду нарізати на половинки, на четвертинки. Ну і тут, в принципі, вже політ фантазії. Оберіть собі, де у вас буде лицьова сторона, і так плюс-мінус симетрично, чи як вам подобається, викладаємо. Завершуємо ми наш ансамбль свіжою м'яткою, ароматною, такою ментоловою. Ну і все. Ось така краса. Ну що, давайте цю красу будемо розпаковувати. Нагадую вам, що тут ацетатна стрічка, пам'ятаєте? Її, безумовно, можна зняти, але справа в тому, що крем зараз буде такий шершавенький, але це не страшно, можна пройтися спатулою, тут як вам подобається. Так, давайте розрізати. Зараз я трішки ось цієї полунички приберу. Ніж проковзає, торт дуже ніжний всередині. Якраз на шматочок піде 2 полунички. І ось така краса в нас всередині. М'якесенький просочений бісквіт, компоте полуничне, свіжа полуничка, крем і вершковий крем. Просто краса. Друзі, це дуже-дуже смачно. Як ви розумієте, кожна виделочка, кожна порція одразу летить до мене на дегустацію. Дуже смачний торт, дуже ніжний, дуже ароматний. Обов'язково подавайте цей торт виключно з холодильника, для того, щоб він був освіжаючий, холодний, на літо саме те. Ось в мене він зараз з холодильника. І компоте, і полуниця такі освіжаючі в спеку. Ідеально. При цьому крем ніжний, не переживайте, він не такий щільний, масляний, важкий, абсолютно ні. І ось ця шапочка вершкового ванільного крему все довершує. Ну, я не знаю, як вам передати цей смак. Я постаралась вам детально все показати. Сподіваюсь, що у вас все вийде саме так, як ви собі запланували. Підписуйтесь на канал, зберігайте собі цей рецепт, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І до зустрічі!